И Володя Киселев вот с этим результатом 21 метр 35 сантиметров. Да, у 1980 році, виступаючи в складі збірної СРСР на літніх Олімпійських іграх, кременчужанин Володимир Кисельов виборов звання чемпіона та здобув золоту медаль за штовхання ядра. Усе життя він присвятив спорту. У 2021 році легкоатлет помер. Проте Кисельов, почесний громадянин Кременчука, залишив по собі світлі спогади у пам'яті нашого міста та всієї України. 15 лет начал заниматься легкой атлетикой. Толкал ядро, метал диск, копье. И вот когда у меня лучше начало получаться в толкании ядра, я начал толкать ядро. Вот это единственная олимпийская медаль в Полтавской области, в Украине, во всем СНГ. Больше олимпийского чемпиона по толканию ядра нет. Володимир Кисельов був не лише відмінним спортсменом, але й людиною з великим серцем. Одного разу доля піднесла йому випробування, яке чоловік гідно пройшов. За це Володимир Вікторович отримав звання почесного громадянина міста Остіна, штат Техас, де він тоді був на змаганнях. Ось одного разу вже нікого не було на стадіоні. Він ішов останній. Їм видавали ж, звісно, форму, і в нього була сумка через плече. СССР було написано. Він, а там річка така, дуже бурхлива така. Він йде через міст, от, а там танули люди. От він, навіть не задумуюся, він туди пригнув і витягнув цих двох людей. Витягнув та й витягнув, і собі пішов на базу там, де вони жили. От. Прийшов час, там не дуже багато, ці люди запам'ятали на букву СССР і почали його шукати. От, його знайшли, запросили в мерію і присудили, що він почесний громадянин. Після завершення спортивної кар'єри Володимир Кисельов продовжив робити внесок у виховання здорової нації у Полтавській області. Довгий час він працював в університеті Альфреда Нобеля на кафедрі фізичного виховання. Талант Володимира Кисельова живе в його учнях. Наша громада цінує своїх видатних земляків. Сьогодні міський голова Віталій Малецький вшанував пам'ять спортсмена. Викладав, постійно ходив на зустрічі, одягав нагороди, показував. Я думаю, що багато молодих людей почали займатися спортом саме завдяки їм. Ми одного разу приходимо, а тут сидить молодий хлопчик такий сидить. Я говорю, а ви хто? А я його учень, я його учень. Володимир Кисельов присвятив значну частину свого життя Кременчуку. Його значний внесок у розвиток українського спорту неоціненний. Вічна пам'ять. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.